Москва ж платить за свою агресивну політику втратами в економіці. На російському фондовому ринку стався найбільший обвал з торічного березня. Акції компанії Федерації, Газпрому, Збірбанку та Яндексу здешевшали в середньому на 10%. За останні 10 років російський ринок лише тричі бачив сильніші обвали. Після анексії Криму у 2014-му, після посилення санкцій проти Росії 2018-го та на початку пандемії у 2020-му. Аналітики вважають, що нині акції дешевшають через напруженість на російсько-українському кордоні та ризик запровадження нових санкцій проти Кремля.